Дорогі медсестри, вітаю вас з Міжнародним днем медсестри. Наш Охматдит – це провідна клініка, відповідно і ви – провідні фахівці, які роблять цю клініку провідною. Завдяки вам не тільки зараз під час війни, а завжди наші хворі знаходять підтримку, опору і гарне лікування. Ви робите і робили все можливе для того, щоб діти були здорові. Я пишаюся, що працюю разом з вами. І сподіваюся, що медсестринство в Охматдиті буде процвітати, що у нас будуть з'являтися нові можливості для того, щоб сестри освоювали нові спеціальності, основували нові методики, освоювали нові можливості в порятунку людей. Дякую за те, що ви у нас є. Любі, вже такі мені рідненькі медичні феї Охматдиту, я хочу вас привітати з вашим професійним святом, з Міжнародним днем медичної сестри. Я знаю, що багато з вас взагалі не покидали приміщення і територію Охматдиту. Ви віддавали всю свою енергію, все своє тепло пацієнтам. І зараз, в час воєнного стану, в час після повномасштабного вторгнення Росії, звісно ж, ми всі єднаємося, гуртуємося. І хочеться вас всіх обіймати постійно. Цілую! Дорогі наші медсестри, всі, хто працює в Охматдиті, звертаюся зараз саме до вас. З професійним святом вас. Ви чудово знаєте, яку важливу справу ви робите. Ви чудово знаєте, наскільки ви важливі для вашої професії. Вас нарешті оцінили. Ви нарешті знаєте, яке важливе значення для цілої держави має ваша професія. Бережіть себе, будьте здоровими, щасливими і слава Україні. І слава вам, дорогі наші медсестри. Дорогі наші медсестри Охматдиту, я недавно був у вас в лікарні і бачив, як дбайливо, турботливо і професійно ви опікуєтеся хворими вашої лікарні. Я хочу подякувати вам за це і хочу сказати, що з такими, як ви, Україна точно переможе. Всі ви наближаєте нашу перемогу і робите все, щоб Україна була країною здорових людей. Дякую вам. Зі святом. Шановні наші медсестрички, я від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом. І дуже вже прошу Боженька, щоб він мені якось дав написати пісню про вас. Зі святом вас. Слава Україні! Я з великим задоволенням хочу привітати усіх українських медичних сестер з професійним святом, з Міжнародним днем медичної сестри. Дорогенькі наші, ріднесенькі наші, наші ангели милосердя, вітаю вас і перш за все хочу подякувати вам за вашу роботу. А саме зараз, в часи війни, хочу висловити велику-велику благодарність за все те, що ви робите. Бажаю вам перемоги, миру, любові, процвітання у нашій рідній, незалежній, щасливій Україні. Закривайте очі, бо буду цілувати кожну губи. Слава Україні, слава медсестрам України. Люблю вас.